Добрий вечір. Є 14 новембра року 2011 в Братиславі. Хочемо зараз закінчити останнім кліпом серіалу «Волби 2012» та фази. Не твердим, що це не вратим к «Волбам» в'яць, але затягнув все, що це дало, о том видіть. Також при мене чому заумало, сам зістив також некілька постригів на завір. Сам не говорив, не справив сам ніяку спеціальну капітулу о САС або о мості ГІД, але пар вид повім о кожному з тих проєктів. Проєкт САС внімам предовшетким ако проект такой новой генерации в Чехах, таких то проектов было два. Что называл один топ-9, там другой ВЦВ, точно не как так. Так, как уже. Это новая технология, которая поуживает познатки, которые не имеют иные политические страны. Новая в том же, она и новая с выразным на словенское в Чехах, как уже. Індія ж так нова не є. Єднодухо, та младіж, ті перві воліча, або ті воліча младої генерації, в яких мало застарали політики, як вже предхазуються ті старші, так та реагує на іні сигнали, при ню са витвара такі-то проєкт, як САС. Я затяв в САС, окрім рекламної технології, або стоїть за тим люди з пенязми, люди з рекламою, є то зрійме, є то видіть. Так уже на перший погляд, окрім тієї рекламної зложки не видім ніч меморядне, а си мислим, що ані не увидим. Чи то буде лідер правиці, чи зіска 12%, або 16%, або 18%, повім то так, си мислим, що то ніч, окрім тієї скупини, тієї званої політичної еліти, яка спаяє з тим то просто свою не же свою осу, свої плани, яка запасі, як ми колективно з'їстили, що політична страна є настроєна на обладнуті штатних аварійних пенязів. Так же вислідок є релевантний, САС вельми дволежити при тих, хто тому патрить. Страна Бугара, мост ГІД, також ГІД, є предовшетким страною Бугара, також Бугар се указав як меморядне прифіканий, а інтелігентний грач, який зо своєю власною популяритою, яка є ірраціональна, вона не є при тому, що Бугар нічо робить, вона є при тому, що Бугар візера, яка се справа, яка се презентує, він її доказав využiť viacej krát, a si myslím, že využije v týchto voľbách. To hlavné chcem povedať na záver. Som to aj napísal na Facebooku a poviem to teraz nahlas. Ja naozaj strátil už neviem, takých 10-12 dní. Totálne som strátil záujem o следование политического деяния на Словенском, лебо си мислим, что ничего не вплывне ни в моем животе, а нех пани политицы са не урожают ни в животе Словенска. То ма вплыв на грачов, гей, ак уже то ма вплыв на их выследок, але там вивой во свете, в Европе так са урихлое, же еднодухо. No, teraz sa rozbiehajú akýsi kampanie, bude o dva dní, bude 17. novembra, takže sa snažia to zužitkovať. Sa porozhádzajú nejaké peňažky, akože na pomere toho, čo získajú tie hráči, tie peňažky sú smiešné. Toto chcem podotknúť pre našich divákov. Áno, na jednej strane sú to horibilné sumy, ako sa hovorí, sú to milióny eur, ale hráči sa dostávajú k miliardom. To nemusí byť iba slovenské hráči. Takže ten pomer tu zostáva, že tá investícia do politiky je výhodná. No a
v týchto voľbách budú investovať, budú hrať a ja im tak poradím, ako sa hovorí, lovus dar. Ale neúprimne, lebo fakt je, že my stojíme, nie že stojíme, my sa vezieme na akýsi lodi, hej, ktorá stále rýchlejšie sa uberá k zmenám, povieme to tak jemne. Hej, niekto v tom vidí svetovú vojnu, niekto katastrofu, niekto niečo iné, hej, ale tie zmeny sú tu na stole a si myslím, že celá tá agenda súčasných volieb, kde niekto bude kričať, že on zoberie bohatým, niekto bude, no to ešte Fico má, je na tom relatívne dobré, lebo on môže pre časť svojich voličov vysielať, že on zoberie bohatým, rozdá chudobným a naozaj dokáže možno dať nejakých pár korún. Čo budú hovoriť ďalšie? O čom? O akom eurovali? Neviem, ako hovorím, som o to strátil záujem. A teraz to podstatné, že tá rada, alebo nerada, to stanovisko, že ako sa správať počas volieb. Ja to poviem tak, lebo mňa vyzývajú stále čitatelia a nie ich málo, aby som nejako povedal, že čo vlastne, že vôbec nevolíte tak ďalej. Ešte raz opakujem. Nič sa nestane, ak budete voliť. Nič sa nestane, ak vám sa nestane. Hej. Ak si myslíte, že niečo ovplyvnite, musím povedať, že tá možnosť niečo ovplyvniť slovenskými voľbami prudko klesla za posledných, každým dňom klesla. Myslím na Slovensku, ako vo svete slovenské voľby nič neovplyvňujú, ale aj tu tá možnosť, ona je stále taká iluzórna. Takže netreba sa trápiť, ale treba povedať jednoduchú vec. Ak volíte kohokoľvek, tak predovšetkým zvyšujete kvórum. Hej. Zvyšujete kvórum, to znamená, že vy zvyšujete v konečnom dôsledku výsledky najväčších strán, ktoré potom to rozdielujú. Akože v tom tzv. Druhom skrutíne. Ak nevolíte, znižujete účasť na voľbách, ktorá podľa mňa aj tak bude nízka a tým pádom zvyšujete výsledky strán s najstabilnejším elektorátom. Momentálne strany s najstabilnejším elektorátom akože mimo konkurencie KDH, takže ak nevolíte, no musíte mať na mysli, že či sa vám to chce alebo nie, tak podporujete predovšetkým KDH. Ďalej, tak by som rozmýšľal, koho ešte podporujete, ak nevolíte. Ak volíte, ale volíte marginálnu stranu, ktorá sa nedostane, takže do parlamentu, to sa dá, hej, strany. Ale nemám pocit, že ich bude až tak veľa, tak podporujte Smer, v podstate nepriamo. Podporujete Smer, možno Sulík, ak je pravdou, že nazbiera 18%. Čo, ako nikto nevie, ako hovorím, ani nezaujímavé v tejto fáze, lebo nech to zaujíma Sulika, nech s tými percentami niečo robí sám. Ako nie, bo ktokoľvek z nich, to je teraz to je o niečom inom. Zdôrazním, to je o tom, že sa pripravuje, nie že sa pripravuje, toto je zle povedané, lebo tá konspirológia, čo je v zásade nie je zlá vec, keď každý za každým hľadá, za všetkým hľadá s prisiahami, on nerobí to marne, lebo to záleží na tom, čo pod tým s prisiahaním chápete. Ale za všetkým sú ľudské plány. A niektoré z nich, alebo väčšina z nich, môžu vyzerať ako s prisiahaním, lebo tie plány, čo je s prisiahaním, to je tajný plán. Takže, ale z hľadiska tej konspirológie, povieme to tak, že sa pripravuje toľko vecí naraz, ktoré takým spôsobom ovplyvňa vývoj, že,
Жичі то буде приміром Сулік, або Джурінда, або Фіцо. Є то гад з мені, з мого гляді скавшитку єдно, а квіса ні зучасні, як і тей то грі, то моя рада, гі. А кваса то не тільки так можуть як люди са заобирати у житочнішими децами, розмішляти о том, як жити далі, лебо то буде зложитіше. Яко все ніякого заголосувати зложити не буде. Наконець маємо за скупине читателів, то є навзай скупина, яка ай на Фейсбуку говорить о том, що треба ігнорувати вибори і так далі. Я моментально, або моментально слідую предовшитким, наколько можем, наколько се ми то дарі, вивай около Європейської унії, около можного розпаду фінансового системи, а около можних воїн на Близькому Виході, то совісі. Так що тому се винуєм найвяц, а Богу жал живот не да за правду, що тото буде вчити, що се стане тут на Словенську. Але Же ніяка велика скупина одігнорує голуби, що знегоднотить там волібний лісток і так далі. І ще раз, коли знегоднотите волібний лісток, ви прицелен там кворум не знегоднотите. Ви його звішите. То є перша річ, так що ви ай так на то будете впливати. Але, ако ніяке протестне гласування, можна то стоїть до, за увагу, можна то стоїть за увагу, але я мислим, що то буде таке гесто, ако добре 10 тисяч людей написали одне слово, що не хочемо політиків, не маємо раді політиків. Ну, написали. Ну, ніякі новини о том разі напишу. Ну, наш портал о том, да. Ну, а далі чо? Чо то мені? Так же, повім то так на завір, що ак увидим нічого вжиточне в тих вибах, нічого, що се да справити, аби прицелен, якоже було то на нічого добре, так určitě то повім, але затяг то видим так, що не мам чого порадити. Я се того не зучаснюю, то є досить подстатна річ, при мене. Велмі подстатна, лебо другий крат се не зучаснюю волі. Сіце обидва крат би сам могу са зучаснити. Ай на кандидатки, ай ако шеф кампанія, так далі. Я не видим в том, я не видим, що я би сам в том видел робити нічо добре. Тобто, берте, якože, не є то патетицьке, але говорим то упрімне. Зле веці са снажем не робити в животі. Не видим затяг можливість доброго засагу. Засагу в проспех нічого, що би було вжиточне. Аку видим, так будемо о том розміщувати.